Як завжди, терористи атакували Миколаїв вночі. Ми почули звук пролітаючих ракет біля першої години ночі. Це були 4 ракети, як зараз визначили військові, калібр. Вони влучили у центр міста, постраждали будинки, соціальні заклади. Власне, маємо 23 поранених, яким надається допомога в лікарні. Біля 20 людей отримали допомогу на місці. Маємо вже одну підтверджену людину, яка загинула, і одну, яку ще не дістали з-під завалів, але її вже бачать. Сьогодні маємо на ранок біля 750 розбитих вікон по місту в районі. Зараз служби виїхали одразу на місце і ліквідують наслідки обстрілу. Роздається ОСБ-плити, всі працюють. Наразі в одному з мікрорайонів зараз немає світла, тому що одна з ракет влучила в леб. Тому зараз проводяться ці роботи і найближчим часом будемо мати більш точну інформацію. Людей прошу звертатися до районних адміністрацій для того, щоб отримувати допомогу, як в тому місці, якщо їм потрібно тимчасове проживання, так і у випадку, якщо вони хочуть, аби їм допомогли в закритті вікон і своєї квартири. Тут немає найближчого військового об'єкту, тут ніколи їх не було, це майже центр міста, і потрібно сказати, що вже з моменту звільнення Херсона військові частини, які там військові, які знаходилися, вони всі перемістилися до лінії фронту, бо Миколаїв став тиловим містом, тому ми не бачимо тут ні переміщення техніки, ні військових. І останній обстріл був 31 грудня, тож миколаївці за ці 4 місяці звикли до тиші в місті, і сьогодні для них це був шок.